Командування повітряних сил Збройних сил України. Вітаємо вас у цій порі. Вітаємо. Доброго ранку, вітаю вас. Ваші слова, до речі, хотілося б з них почати, що щойно ми отримаємо F-16, ми переможемо цю війну. Десь в одному з інтерв'ю ви так і означили, власне, цей процес. І тому так багато приділяємо уваги, тому що крига, як то кажуть, скресла. І одразу цитую слова пана Миколи Олещука, очільника командуючого повітряних сил Збройних сил України, який зазначив, що вже і літаки F-16 і сідали на наші ЗПС, і вже міністр Резніков, міністр оборони, говорить, що вже навчаються там різні представники тих чи інших служб обслуговування. Як в цілому оцінюєте цей процес, тому що, знову ж таки, з одного боку, звитяжно і все перспективно, що ось уже воно є, нібито, але з іншого боку, отримуємо ми не дуже скоро, і пілоти навчаться там за місяці. Власне, сталося те, про що ми з вами комунікували в десятках, сотнях включень і так далі. Тому, знаєте, була і зрада, і перемога, різні варіанти, там експерти різні, які щось там пророкували чи не пророкували. Послідовно йдемо до своєї мети, хотілося швидше, хочеться швидше. Непростий процес, ми про це з вами теж мільйон разів говорили. Що стосується, там вже сідали, це трошки вчора іноземне ЗМІ поспішило, так, труднощі перекладу, як то кажуть, вже виправили, сідали у 12-му році, тобто під час забезпечення Євро-2012, F-16 були на аеродромі Миргород Полтавської області і сідали на наші злітки і почувались там, скажімо так, добре. І пілоти наші мали можливість навіть покерувати, брали ручку управління на себе вже у небі, коли двомісний навчально-бойовий літак, там два пілоти сидить. От, власне, за таким принципом літали і на F-15 у Старокостянтинові Хмельницької області в 2018 році. Тобто західні літаки, F-ки, були вже на наших аеродромах і, відповідно, були такі навчання, зрештою, у 2018 році, де льотчики ділились досвідом. Зараз очікуємо дійсно отих рішення вже маємо, так, очікуємо їх реалізацію. Ви правильно так зауважуєте, так, що дійсно сказав я, що ми виграємо одразу цю війну. Ну, одразу, звичайно, не виграємо, але F-16 здатний змінити перебіг подій, здатен забезпечити нам те, що нам потрібно сьогодні найбільше. Найбільше нам потрібна перевага в повітрі на окупованих територіях. Зараз в даний час перебувають вільно на цих територіях, от в ці секунди, десь 8-9 винищувачів російських кидають керовані авіабомби, пускають авіаційні ракети. Ну, із F-16 їм не вдасться це робити. Тому перевага в повітрі – це ключ до успіху на землі. Ми повинні це всі розуміти. Поточнення маю. Ви сказали про те, що коли у 2012 році сідали F-16 на території України, вони почувалися себе добре. Це означає, що глобально проблеми із не такими смугами злітними і посадковими немає? Ну, звісно, що немає. Тому що в нас більшість військових, наголошую, аеродромів мають штучну злітно-посадкову смугу, зроблену з так званих бетонних плит, так, між якими є відповідні там шви. Так? Шви треба там загладжувати, це створює певно логістичне таке забезпечення. Інженерно-аеродромна служба робить все, щоб воно було більш-менш рівне. Так? І якщо підготувати таким належно ті смуги, то в принципі жодних там проблем немає. Ну, є ще проблема F-16 з низько розташованим повітрозабірником, так, що може засмоктувати сторонні предмети, це теж є небезпечно, за тим теж треба доглядати, так? Тобто тримати в чистоті і в нормальному вигляді злітно-посадкову смугу. Тоді вони сідали, це був мирний час, ну фактично тоді мирний час, 12-й рік, 18-й рік вже була окупація, зрозуміло, що областей українських, але все ж таки не було обстрілів, не було ракетних ударів, не було повномасштабного вторгнення. І в нинішніх умовах, звичайно, окрім доглянутих і адаптованих злітно-посадкових смуг, потрібно робити і іншу логістику, інфраструктуру, яка в умовах бойових дій буде захищати наші літаки, і робити все для того, щоб ворог не зміг їх знищувати на наших аеродромах. Це питання теж дуже багато піднімається, західних ЗМІ. А от як ви будете зберігати цю техніку? От вам дадуть, і що ж, їх же ж знищать ракетами і так далі. Я ще раз наголошую, сьогодні наша авіація, десятки літаків, Міг-29, Су-27, Су-25, Су-24 та інші, виконують завдання в українському небі щодня, і якось навчились ми їх берегти, і людей, і техніку, і в тих умовах будуть працювати
на таких самих умовах і американський винищувач. Так, пане Юрію, ви кілька хвилин тому зазначили, що на лінії розмежування ворог тримає 8-9 винищувачів. І таким чином, я так розумію, оскільки маємо заяви, що Україна отримує приблизно, припустимо, якщо погодять, 42 винищувачі від Нідерландів і 19 від Данії, то ми матимемо перевагу. Я правильно розумію? Чи зможе Росія в цей час наростити кількість винищувачів? Неправильно, бо я сказав, що зараз в повітрі знаходиться в дані секунди. Тобто авіаційна. Так, вона може змінюватись, може бути там більше винищувачів, більше техніки. А-50, Іл-22, маса безпілотників на лінії розмежування. Росія має величезне угруповання сьогодні авіаційне, це треба розуміти, що довкола України ще на момент повномасштабного вторгнення було 750 літальних апаратів. Це і літаки, і гелікоптери, що ми розуміємо. Їх є багато. Ну, але в повітряному просторі, зрештою, близько до лінії фронту перебуває не так багато. Ну, в цьому немає потреби піднімати там всю авіацію і завдавати ударів. Просто питання в тому, скільки в них є засобів так для завдання ударів. От, власне, та кількість літаків, яку я озвучив, це є станом на зараз. Вона може змінюватись, може бути більшою, може бути меншою. І наявність авіації західної і присутність її вже теж на нашій території, на неокупованій, мається на території, близько до лінії фронту, дозволить не бути такій активній російській авіації і вигнати її. Пане Юрію, так от врешті щодо кількості, тому що ви так вже приділили увагу цьому питанню, тому що пам'ятаєте історію з танками, коли там і Абрамси передачі обговорювалися, і Леопарди, і тощо. То тоді ж мало того, що це знову ж таки розтягувалося в часі. От ми, наприклад, американські танки маємо десь на початку осені отримати, принаймні таке рішення з США прозвучало. А німецькі танки отримали не в тій кількості, в принципі, в якій обіцялося. Говорили експерти в наших ефірах, що варто там було би добре очікувати на танки там 100-200 штук, щоб було би хоча б 300, ще краще, а не 30 на 60. І от в мене тоді питання, оцей такий формат кошику, коли і F-16, і шведські літаки, і Сааби, там можливі ще якісь, воно відіграє свою роль? Тому що колись ви коментували, що вони не сумісні між собою, або це дуже складно. Чи в принципі сьогодні все можна зробити і різних типів літаки, вони будуть виконувати своє завдання? Зрозуміло. Ну, те, що не сумісні, не зовсім так. Вони мають однотипні озброєння. Тобто багато номенклатур озброєння використовують як F-16, так і Saab. Тут проблем в тому немає. Так, є певні відмінності між ними, між цими літаками. Але все ж таки це потужна зброя, і нам її треба, так би мовити, більше. Тому що Україна велика, розосередити авіацію потрібно по різних аеродромах, по всій території держави, і оперативно реагувати в тому чи іншому регіоні, коли будуть злітати винищувачі і, допустимо, знищувати там дрони чи ракети, чи інші повітряні цілі. Те, що Швеція долучається, власне, до цього процесу. Так, гріпенів небагато, але це добре, тому що Гріпен не такий, ну, фактично, по тактико-технічних характеристиках він не поступається F-16, ну, і зможе виконувати завдання теж в українському небі поряд із цим літаком. Все одно F-16 буде основним типом літака, який буде потроху замінювати стару радянську техніку. І збільшення, звичайно, збільшення різних типів літаків – це серйозне навантаження на те, щоб їх треба обслуговувати, їх треба ремонтувати і так далі. Ну, але іншого виходу у нас немає. Ми йдемо тим шляхом і поступово будемо виводити із складу повітряних сил стару радянську техніку, замінюючи її на такі літаки, як F-16, Гріпен, а можливо і інші, які стануть доступними для нас. Сьогодні маємо, власне, ті домовленості, про які вже говорив президент в рамках свого візиту в країни, на північні країни, Данія, Нідерланди. І це дуже позитивний сигнал для нас. Залишилося лише дочекатися, коли навчаться пілоти і ці літаки
з'являться вже в українському небі. Дуже цього чекаємо. От, пане Юрію, давайте про навчання пілотів далі маємо дві хвилинки і поговоримо. Адже на прес-конференції президент так ухилився від відповіді на питання про те, скільки пілотів проходять навчання, але прем'єр-міністерка Данії сказала, що 70 українців перебувають зараз безпосередньо на території Данії і проходять навчання. Ми не питаємо вас про кількість, але хотілося б уточнити, можливо, ви вже встигли поспілкуватися з тими пілотами, які проходять ці навчання, можливо, вже встигли вони поділитися з вами своїми враженнями, викликами, які стоять перед ними, і чи складно їм? Ну так, серед тих 70, що розумієте, не всі пілоти. Тому що авіація – це такий величезний колектив. Є ті, що виконують польоти, а є ті, що забезпечують. Це дуже велика теж армія людей, авіатори, ми їх називаємо, і льотчики, і авіатори. І зрозуміло, що їм теж треба навчатися обслуговувати цю техніку і забезпечувати польоти. Звичайно, я спілкуюся з багатьма і льотчиками. І, ну, я вам скажу, навіть зараз ще поки не спілкувався, поки вони там, тому що часу, мабуть, на це у них немає. А от як вони чекали з нетерпінням, як, власне, хто потрапить у списки, кому повезе бути першим, хто першим опанує цей літак, ну тут, звичайно, що були емоції. І, ну, тут, я думаю, ми колись розповімо, може вони самі розкажуть про те, як вони потрапили і які вони переживають зараз емоції, і як швидко вони опановують і хочуть повернутися в Україну. Тому поки без коментарів зайвих, треба дати їм повчитися і нормально опановувати цю техніку. І наостанок ще кілька слів стосовно того, хто ж полетів, тому що командувач повітряних сил Збройних сил України казав про те, що летіли українські льотчики 2016 та 2023 років. Чому так? Виходить, у нас намічається гарна тенденція дорогу молодим і дорогу щойно навчившимся пілотам, які щойно випустилися з університетів? Звичайно, перша хвиля, ті, що власне зараз будуть в Данії, так, це перша хвиля тих пілотів, які будуть одразу перенавчатися на F-16. Потім буде така ж друга хвиля, можливо, третя і так далі. Ну, це вже будуть терміни пізніше озвучуватись і пізніше будуть встановлюватись. Інша група пілотів, про які казав командувач повітряних сил, це молоді льотчики, от фактично вчорашні випускники, які поїдуть в Великобританію, де будуть опановувати дещо за довшою програмою, але вони проходитимуть базову підготовку, англійську мову, легкомоторну техніку західну з пересадкою вже потім на винищувачі. Це буде програма тривати довше, можливо, там до 2 років, але це та перспектива, яка на нас чекає. Ми переозброюємо нашу авіацію повітряних сил на нові типи техніки. І тому навчання льотчиків сьогодні в Харківському університеті повітряних сил на теж буде трансформовано. Дякуємо вам. Ще чимало є тем обговорити в контексті надання літаків навчання. Поговоримо надмінно в наступних ефірах. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України.